жало принести себе в жертву за що? За наші з вами гріхи. Тому що Адам пав, согрішив з Євою, приступивши заповідь Божественну. І з цього момента, все єство чоловіче своє повністю і сказилося. І стало смертю. Тому що до цього моменту Адам був без смерті. З цього моменту стає смертю. І всі його нащадки, потомки, включно і ми з вами, являємося смертю. Тому що наказання Господь проізріг такі слова. Ти єси Адам. Тобто земля. Із землі взяти. І в землю отиєш. От належить кожному із нас отийти у землю. І коли священник уже гроб положене тіло опускає в землю, то священник, коли висипає той попіл, той прах із кадила, з яким совершалося таїнство, ну не таїнство, а похорон посвящався, от висипає його хрестообразно і говорить такі слова. Ти єси земля і в землю отидеш. Господня земля і сповнення земля вселенна. От такі слова символізують то воспомінання о тому, що кожному із нас надлежить отойти по Слову Божому в землю. Але Бог создав чоловіка не для вічної погибелі і смерті, но создав його для вічної жизни, для вічної жизни і радості від общення із своїм Творцом. І по цій причині, по любві к своєму созданню, хоча і бачимо, Господь посилає свого Сина для того, щоб восстановити чоловічеську падшу природу і возвести її до того состояння, в якому знаходився Адам, і не просто лиш до того, а до вищого состояння духовного, коли людина уподобляється своєму Богу. І от Господь ради цього посилає свого Сина, Бог теж посилає свого Сина, щоб восстановити цю природу. І це єдинственне, що могло послужити для встановлення цієї природи, це була іменно хресна смерть і вольні страдання. Тобто не по принужденні, а добровольне страдання. Тому що Адам у раї добровольно, хоча його склоняли, діявол, жінка склоняли гріху, але він добровольно прийняв цей плод. Точно так і Христос, пам'ятаємо, страдав у Гефсиманському саду. По своїй чоловічій природі молив: «Господи, каже, Отче, а ще возможно, да мимо іде чаша сія». Тобто, хай пройде це біля нього, щоб не участвувати йому в цьому. Чоловік говорив і спаси. Чоловічеська природа ужасалася перед образом, який представляв їй Бог у тих надлежащих страданнях. І чоловік говорив у цей момент, але потім сміряв себе,
і каже: «Та буде воля твоя». Не як уже аз хочу, тобто не як я хочу, но як ти хочеш. Повністю віддає себе в руки Отця Свого Небесного. І от, щоб справити цю природу, Господь має добровольно прийти на ці страдання. І якщо через древо пройшов у цей мір гріх від плода древа, то і на древі кресному належало бути пригвождено в цьому гріху. Але таки всі, Господь мав явити себе народу ізраїльському як воістину цар. Цар Ізраїля. Тому що коли стояв Господь на суді у Пілата, то Пілат його спитав, каже: «Чи ти дійсно цар, як говорять іудеї?» Я Господь відповів: «Аз на сіє родився і на сіє прийду». Тобто я на це родився бути царем і для цього прийшов. Но царство моє не от віка сего. І от Господь після того, як у вчорашній день явив своє величайше божественне могущество, тому що невозможно це назвати інакше, як божественне могущество і проявлення волі самого Бога, воскрешає чотириденного Лазаря. Що означають слова чотириденно? Вже чотири дні лежало тіло у гробі. І навіть євреї, які прийшли, коли Господь наказав їм відвалити камінь від дверей гроба, то вони кажуть, що Господи, вже смердить тіло, для чого відвалювати, розлагається. Ведь Єрусалим, Ізраїльське царство, страна жари невиносимої, особливо в день. І тіло бистро розлагається. І от євреї йому говорили: «Уже смерти!» Но Господь сотворив величайшої чуди. Уже практично розлагаючеся тіло воскресив. Воскресив. І як ми чули в сьогоднішній день на Євангелії, що коли Господь на слідуючий день після воскрешення Лазар прийшов до Марти і Марії, це сестра Лазар, то каже, і Лазар воздижав із ним, і много народа от Єрусалима і ближайших селень приходили для того, щоб подивитися не лише просто на Христа, тому що вони про нього багато чули, а й хочу убедитися в тому, що і Лазар воскрес. Хотіли пощупати його, не вірили. Многі з них, напевно, і знали його, і прийшли коли на похорон. А тут він воскрес. Відняли його мертвим, а він живий. І коли відняли дійсно воскрешеного Лазаря, як говорить нам його, всі євангелісти говорять, що многі, навіть от іудеї, вірували у Христа. Много людей, як євреї, сотворили собі, щоб убити Христа. І не лише Христа, а й самого Лазаря, як свідетеля і реальне підтвердження божественної сили Ісуса Христа, Його божества. Но Господь наш Ісус Христос не просто воскресив цього власника. Воскресив його для того, щоб ви, як ми співаємо у сьогоднішньому тропарі,
життя, живши людей до скончання віку. Всіх сили посвятити. І от предумовляє воскресали слова,
Писання. Благословенні грядини во ім'я Господнє. Осанна вище. Ці слова розлюблені у Господі, браття і сестри, і ми з вами за кожною мрією повторяємо. Повторяємо для того, щоб стати сопричасниками тої великої радості, явлення Христа не просто як раба, а як царя. Царя народа ізраїльського, но Ізраїля не по родству, а по духу. Ізраїля нового, царя божественного, ізбраного народа. Народа, який прийняв у істину Христа. Але славно пройшовши у храм Єрусалим, приходить в храм Єрусалимський, розганяє всіх тих, хто там продавав, міняв, тому що в храмі ходили монети Єрусалимські, а поза храмом у всьому Ізраїльському царстві ходили монети Римської імперії і їх обмінювали. Зачастую із вигодом для себе. І от всі ці торжники міняють. Господь ізгнав із храму. Тому що каже, чому ми зробили із дома Отця Моєго Небесного дом продажу? І от фактично на цьому і весь славний все полеглося, все втихомирилося. І буквально пройде кілька днів, і ті же самі люди, які кричали «Осанна вище, благословенні грядини во ім'я Господнє», ті же самі люди будуть кричати «Хрестись».